Вже близько місяця Свалява прикрашає патріотичний «Сітілайт» – малюнок, зроблений закарпатським художником, щоб підтримати патріотичний дух краю. Білборди з популярною фразою, що уточнює маршрут руського корабля, надихнули закарпатського художника створити власний, більш культурний малюнок, що патріотично прикрашатиме місто, не міститиме нецензурної лексики та нагадає людям про молитву. Виникла така ідея зробити так, щоб діти не матюкалися, щоб вони краще звернули увагу на молитву. І якось це треба було мені сформулювати, скласти. Я придумав таку от дівчинку, яка молиться за нашу Україну. Метою більше стало те, щоб люди звернулися під час війни більше до Бога, ніж до матюків. Молимося за нашу Україну, будьмо як діти. Так митець назвав свою роботу. Зараз малюнок дівчинки, що молиться, вже можна побачити і на листівках, футболках, і не тільки. З першого дня війни я задумався над патріотичними такими малюнками в жовто-блакитному стилі. Хоча я завжди малював патріотичному напрямку, малював міста, в яких люблю бувати. А тут от саме жовто-блакитні. І ці малюнки дуже стали популярні в мережах інтернету. Вони використовувалися в різних країнах. Наприклад, дівчинка, яка молиться, вона була на як обкладинкою в Китаї, де ставала маса людей і молилася за нашу Україну. Все ж таки там є теж такі люди, які підтримують нас. «Сітілайт» встановили спільними зусиллями. Залюбки долучилися до цього спеціалісти різних сфер. Зараз, коли такий важкий час, коли кожен бореться на своєму фронті, скажімо так, військові борються за наш мир, церква молиться за мир, і також митці свого роду також ведуть боротьбу на своєму фронті, на творчому фронті. І Віталій Дорош, він унікальний тим, що він зміг поєднати духовність і культуру. Він об'єднав ці всі два стежні для того, щоб закликати інших митців молитися, допомагати нашим воїнам духовно, молитовно підтримувати їх. В той час, як волонтери займаються своїм, творчі люди повинні займатися своїм. Боротьба зараз ведеться на всіх фронтах, включаючи і культурний. Жителі Свалявщини, наприклад, позитивно відреагували на ініціативу активістів. Казали люди, от ви молодці, тому що всюди ці мати, всюди ці матюки, діти матюкаються, всі люди їдуть по дорозі, і прочитав він, заматюкався. Замість того, щоб пройтися біля тієї самої, того самого білборду і помолитися, наприклад. Це буде стимулювати людей, стимулювати такий наш духовний розквіт у державі, тому що будь-яка молитва, вона є почутою і буде допомагати тому, щоб скоріше наступив мир в Україні. Пан Микола – заслужений фотохудожник України і талановитий фотограф. Теж підтримав ідею художника та посприяв у встановленні популярного зараз «Сітілайту». Фотографія, після яка вже йде на роздруковку на «Сітілайт», має бути високої якості з великим розрішенням. Ну і я то йому тому поміг. У себе в студії. І ми радилися, як би то краще зробити, що до чого, що би там ще доробити, домалювати, або в такому, а так труднощів не було. Я радий йому був допомогти. Оформленням листівок та самого вуличного об'єкту займався син художника – Іван. Саме він відповідальний за дизайн. Я ходив, думав, і на один момент мені приходить ідея, як це все зробити, і в один день я це все реалізував. «Сітілайт» та листівки. Таким чином ми змушуємо людей повністю відмовитися від нецензури та ставати більш культурними. Найменше, що ми можемо зробити, це щиро молитися за нашу Україну та мирне небо і вірити у перемогу Збройних сил України.